Яскраві і виразні рухи, віртуозні стрибки, унікальний союз енергії, кольору та артистизму. Цими днями можна було побачити на сцені Іршавського будинку культури «Dance of Angels», вже щорічний захід, головна мета якого – продемонструвати свої танцювальні навики, які вихованці опанували за минулий рік. Молодь в Іршаві дуже талановита, дуже багато дітей, багато приходять. На даний момент на 146 дітей сьогодні на сцені працює, і нам дуже приємно. Це діти не тільки Іршавщини, а всього району. Гарні костюми, веселі хореографічні постановки, енергійний запал танцівників не залишили байдужими зал. Щодо танцівників, то зізнаються, що велика роль у тому, що вони займаються танцями їхнього керівника. Зі слів юних хореографів, саме він найбільше їх підтримує і вчить тонкощам і секретам поводження на сцені. Мене вчать всякі танці, ковбойські. Вау! Потрібно танцювати з посмішкою, гарно танцювати. Мені це подобається, просто це класно, коли я виступаю і люди дивляться і дуже радіють цьому. Такі дійства – це перш за все розвиток та популяризація всіх напрямків хореографічного мистецтва, обмін досвідом, навіть серед своїх. І найголовніше – можливість подарувати людям трохи енергії і щастя.